В ефірі актуальне інтерв'ю. Я Олена Кальянова. Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. Через ситуацію з карантином багато підприємств змінюють штатні розклади, реструктуризуються, скорочуються або навіть припиняють свою роботу. Будемо говорити на цю тему із адвокатом В'ячеславом Шестіріковим, як ці зміни впливатимуть на робітників та роботодавців. Тож, доброго вечора нашому гостю. Давайте розпочнемо з такої теми. Які види змін штатного розкладу може зазнати підприємство під час, наприклад, карантину? Що таке скорочення, що таке реструктуризація, ну, що таке закриття, ми розуміємо. Давайте перші два пункти. Добрий вечір. Дякую за запрошення і запитання. Дійсно, ми вже майже рік живемо в умовах карантину, пов'язаної з пандемією COVID-19. І ці обставини впливають в тому числі і на сферу трудових відносин і трудових прав працівників. Хотілося б зазначити, що основною ідеєю у цьому питанні є, знаєте, як за аналогією говорять, що там вагітність – це не хвороба, так карантин – це не підстава для звільнення. Карантин – це взагалі не про трудові відносини. Карантин – це комплекс певних адміністративних заходів, які спрямовані на боротьбу з особливо небезпечними інфекційними хворобами. Карантин запроваджується для забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. І тому сам по собі він жодним чином не впливає і не створює підстав для звільнення працівників. Інша ситуація, що все-таки все взаємопов'язано в системі економічній і певні обмеження, які вводяться в силу карантину, відбиваються на роботі підприємств, які є основними роботодавцями, і ті, відповідно, повинні якимось чином реагувати, зменшуючи свої збитки. Бо якщо підприємство не працює, то утримувати штат і оплачувати великі заробітні плати, ясна річ, що роботодавцям стає теж досить скрутно. І тобто все ж таки може бути підстава, карантин, ну, такою непрямою підставою. Саме так, от ви правильно зазначили. Прямою підставою ні в якому разі не може бути. І якщо когось намагатимуться звільнити з посиланням на те, що в зв'язку з карантином, то це пряма дорога до кримінальної відповідальності. Оскільки право на працю – це одне з найбільш гарантованих, я б сказав, найбільш священних прав, які записані і в Конституції України, і на рівні міжнародних конвенцій. Людина реалізує себе шляхом своєї трудової функції, своєї роботи. І окрім роботи, власне, людина має право заробляти на життя своєю діяльністю, своєю професійною діяльністю. Людина довго готується, отримує навики професійні, навчання певне проходить. І тому, безумовно, обмежувати свавільно, якимось чином порушувати права трудовій царині – це дуже серйозне порушення, яке держава розцінює навіть як злочин. Угу. І з цього приводу є навіть кілька статей в Кримінальному кодексі, які передбачають кримінальну відповідальність для різного роду керівників за порушення прав працівників. Так. От. Але ж підприємство може там проводити реструктуризацію, так? Так. Дійсно, ми говоримо про те, що всі ці процеси взаємопов'язані і, можливо, на підприємстві дійсно тимчасово або взагалі без певного визначення проміжку часу відпаде потреба в там такій штатній чисельності. І тоді в даному випадку на підприємстві можуть вводити такі заходи, як зміни в організації виробництва і праці, такі заходи, як скорочення чисельності і штату працівників. І в цьому випадку дуже важливо дотриматися процедури такого скорочення або такої реорганізації, реструктуризації. Яким чином має діяти роботодавець? Роботодавець повинен видати наказ про проведення відповідного заходу, чи то скорочення, чи то реорганізації, чи то зміну організації виробництва і праці. Кожного працівника, якого стосується цей наказ, під підпис ознайомити за 2 місяці, узгодити ці заходи з профспілковим комітетом, запропонувати працівнику вільну, наявну, іншу вакантну посаду, якщо вона є, якщо вона влаштовує цього працівника. І тільки якщо працівник відмовився або, можливо, такої вакантної посади на підприємстві немає, тільки зі спливом цього 2-місячного строку, з виплатою вихідної допомоги, до речі. В якому розмірі?
може бути звільнено працівник. Стаття 44 Кодексу законів про працю передбачає різні абсолютно випадки, в яких може бути виплачена вихідну допомогу. І в залежності від того, який це випадок, вихідна допомога може виплачуватися у розмірі однієї місячної заробітної плати, заробітної плати за 3 місяці і навіть за півроку. Це детально прописано в статті 44 Кодексу законів про працю. Ну, але в будь-якому випадку забувають дуже часто у нас роботодавці про те, що така гарантія у працівника є. Тобто не просто звільнити, а ще і виплатити оцю от вихідну допомогу, що важливо. Важливо також те, що не можна дуже підходити персоналізовано, не можна, скажімо так, дискримінаційно підходити до вирішення питання звільнення працівників. Скорочуються не конкретні люди, не конкретні працівники, скорочуються штатні посади, штатні одиниці. І законодавець передбачає цілий перелік працівників, які мають переваги при залишенні на роботі під час скорочення штату. І це все теж має бути враховано. Дуже часто в судовій практиці виникають спори, коли працівник перед судом піднімає питання, а чого скоротили мене, у мене є перевага, я маю більший стаж, а залишили на роботі іншу особу, в якої менший стаж. А в цієї іншої особи потім контраргумент, а в мене інша підстава, їх там біля 10 цих підстав, в мене там неповнолітня дитина, або, можливо, там дитина-інвалід, або є там раціоналізаторські пропозиції чи авторські права на якісь винаходи, корисні моделі. Тобто дуже-дуже багато таких факторів, і по кожному працівнику ця комісія, яка має створюватись на підприємстві для проведення таких заходів зі скорочення, вона повинна по кожному працівнику прийняти рішення і віддати перевагу залишенні на роботі тому працівнику, який, можливо, має більше таких критеріїв. Або цей критерій для підприємства більш важливіший. Але в будь-якому випадку таке рішення повинно бути дуже мотивованим. Так. І ще раз скажу, що це не повинно бути напряму пов'язано з карантином. Це може бути навіть і без карантину, до речі. Просто така господарська потреба виникла. Структуризувати по-іншому підприємство. Підприємство має оголосити про це, подати якісь документи до якогось державного органу? Так, до служби зайнятості має повідомити про вивільнення працівників і, власне, причини має обґрунтовувати, чи може без підстав? Ми вирішили без причин, без роз'яснення причин перед центром зайнятості, наприклад. Ні. Справа в тому, що такі рішення завжди мають під собою певні фактичні підстави, які є, скажімо так, певними причинами керівних рішень. Тобто проаналізували рентабельність підприємства, проаналізували там збитковість його, можливо, проаналізували фонд оплати праці, можливість поєднання якихось посад, можливо, чи виконання за умовами суміщення якихось посад. Тобто певні заходи раціоналізації мають бути дійсно продумані, зафіксовані документально. І, скажімо так, тільки після цього можуть застосовуватися. Що стосується працівників, то в даному випадку працівник – це основний елемент, основна одиниця економіки. Це той, хто створює цю от додану вартість, власне. Тому, як би не замінювали працівників на роботів, але ця от людська іскра, вона є основною. І тому з правами працівника необхідно рахуватися, безумовно. Поясніть, будь ласка, таку особливість. Якщо підприємство є дочірньою компанією або частиною холдингу, наприклад, хто має вирішувати питання про скорочення? Керівництво холдингу чи керівництво цієї дочірньої компанії і проводити певні заходи? Я зрозумів. Якщо, за загальним правилом, якщо організація є самостійною юридичною особою, тобто вона внесена до відповідного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, має певний свій ідентифікаційний код, має відокремлене майно, має свій статут, то взагалі-то юридична особа є незалежною. Але основний документ, який регламентує устрій, діяльність, порядок управління, порядок прийняття керівних рішень на підприємстві – це статут.
І от для тих підприємств, які є дочірніми, скоріше за все, головна материнська вища компанія, вона затверджувала як засновник статут цієї дочірньої компанії, або, можливо, там це може бути філія чи представництво, тоді статуту немає, тоді є положення відповідне про філію чи представництво. В такому разі необхідно якраз визначатися з повноваженнями керівника цього дочірнього підприємства за положеннями статуту. Чи має він за статутом повноваження приймати таке рішення, чи він його повинен погоджувати з вищестоящим органом, чи взагалі вищестоящий орган повинен приймати, і тільки він повинен приймати подібні рішення. Тому тут дещо варіативно. Так. Тепер давайте про звільнення. Які види можуть? За згодою сторін, за власним бажанням, так? Що вигідно у даному випадку робітнику і що вигідно роботодавцю? Всі підстави звільнення в законодавстві поділяються на дві великі групи. За ініціативою працівника і за ініціативою роботодавця. І, як правило, за ініціативою роботодавця працівника звільняють або у зв'язку з винною поведінкою на робочому місці, тобто там розкрадання, прогул, пиятика якась чи ще щось подібне, або у зв'язку з тими самими заходами, про які ми щойно поговорили, тобто скорочення, реорганізація, зміни в організації виробництва і праці. Тут ініціатором виступає роботодавець. Так. Але є інша група підстав, де ініціатором виступає працівник. І він за своїм власним бажанням, скільки ж, знаєте, раптово у нас немає, коли захоче, написав, тоді може звільнитися. Написав заяву. Різниця тут є між такою підставою, як звільнення за власним бажанням, і звільненням за угодою сторін. За угодою сторін – це єдиний такий, скажімо, варіант, коли обидві сторони трудових правовідносин виявляють своє волевиявлення щодо припинення трудових відносин. А так, взагалі, якщо ініціатива у працівника, то от в такому випадку якраз працівник і є рушійною силою припинення цих відносин. Часто іноді воза ставлять попереду коня. Підсовують вже набрану заяву, працівнику підпиши. От, працівник, опускаючи голову, підписує. В даному випадку, якщо так працівник зробить, то потім в суду буде одне питання. Це ваш підпис? Ваш. У вас є докази того, що до вас застосовувалося якесь насильство, якісь погрози, якісь інші чинники тиску на вас? Як правило, в суді таких доказів не знаходиться. Тоді в суду розмова коротка, тоді, вибачте, ви написали заяву, вас і звільнили. Тому в даному випадку я б не радив дуже швидко йти на, скажімо так, на зустріч таким по факту незаконним вимогам, бо власне бажання має бути власним бажанням. За власним бажанням передбачається те, що працівник повинен за загальним правилом відпрацювати 2 тижні після того, як він цю заяву подав. Якщо є певні виключні обставини, як то там переїзд в іншу місцевість, переведення чоловіка чи дружини на роботу в іншу місцевість, там потреба за догляду за малолітньою дитиною, чи там непрацездатним членом сім'ї, чи інші подібні обставини, то можна і за власним бажанням звільнити працівника раніше. А за угодою ж сторін, сторони можуть домовитися про строки звільнення будь-які, з сьогодні на сьогодні. Тому, звичайно, роботодавець в основному старається, якщо йому необхідно терміново звільнити працівника, він намагається саме таку заяву за угодою сторін підсунути на підпис працівнику, де працівник розписується в тому, що прошу звільнити мене за угодою сторін там, з сьогоднішнього числа. Ну і це, звичайно, це подарунок для роботодавця, бо все, з цього моменту ніяких зобов'язань перед працівником він не має, окрім однієї – виплатити в момент звільнення все, що працівник до того моменту в поточному звітному періоді напрацював, тобто отримати його заробітну плату, видати трудову книжку, ознайомити з наказом про звільнення. От. Якщо цього не було зроблено, то тоді працівник весь час затримки може отримати з роботодавця відповідний середній заробіток. От. Більше особливих принципових відмінностей в цьому немає. Нам відомо ще такий випадок, коли роботодавець каже, можеш відробляти, можеш не відробляти, мені все одно. Як тоді? Як це трактувати? В даному випадку треба трактувати через призму інтересів працівника. Якщо працівник погодився написати таку заяву,
то очевидно, що у працівника є 2 тижні. І як в даному випадку ці 2 тижні працівнику мають бути оплачені. А вже буде ходити на роботу працівник, чи він буде витрачати цей час, можливо, на пошук іншої роботи. А роботодавець, джентльменський, як то кажуть, закриє одне око на це і добре, тебе немає на роботі, працевлаштовуйся, я тобі твої 2 тижні оплачу. Це нормальна ситуація. Але якщо потім виникне ситуація, що працівника не було на роботі, а йому замість звільнення за власним бажанням пропонують ознайомитися з наказом про звільнення за прогул, бо його не було на роботі, ну це вже така, знаєте, афера. І тоді вже доведеться в суді відстоювати. А взагалі, ось до цього питання, чи важко там довести, наприклад, роботодавець, він же може знайти, ну, привід, там, запізнився, я не знаю, там, ну, поважність причини, взагалі, важко довести? Там, затори так, на дорогах. Це може бути поважна причина. Я зрозумів. Дякую за питання. Звільнення працівника в даному випадку це є один із 2 видів дисциплінарного стягнення, що можливі в трудовому праві. Всього таких дисциплінарних стягнень 2 – це догана, тобто ай-яй-яй, і, власне, саме звільнення. Так от, оскільки таке звільнення відбувається саме як притягнення до дисциплінарної відповідальності, то і процедура притягнення повинна бути дотримана. Роботодавець повинен не просто побачити, що працівника немає на робочому місці і тут же наклепати наказ про його звільнення, а роботодавець повинен створити комісію, яка буде розбиратися з причинами, чого ж немає цього працівника. А можливо, він в реанімації, а можливо, в нього якесь горе в сім'ї, а можливо, інші якісь поважні причини. Так от, відсутність на роботі протягом 3 годин і більше визнається прогулом не в будь-якому випадку, а тільки в тому випадку, якщо 3 години і більше працівник був відсутній на роботі без поважної причини. Але ж він має довести, що це поважна причина, так, там, довідку якусь. Але роботодавець повинен у нього запитати про це. Які в тебе поважні причини? І якщо, отримавши такий запит, працівник не надасть ніяких нормальних пояснень, ніяких підтверджуючих документів, можливо, свідчень якихось третіх осіб, то в такому випадку в роботодавця дійсно є підстави вважати, що таких поважних причин у працівника просто немає. Але якщо працівник показує в телефоні, ось дивіться, я стою в пробці, там пробка там 3 кілометри, скільки до горизонту, як там в пісні, сонце зайшло за пробку, от, і я з'явився на роботу тоді, коли, власне, міг доїхати, ось докази, а ось я з сусідом, з яким сидів на лавці в маршрутці, я обмінявся телефонами, ось він є свідок, з нього теж можете запитати, він це обставину підтвердить, тоді це є поважна причина. До речі, законодавство не розкриває поняття, що ж таке поважна причина, яка є поважна, яка не поважна. І в цьому контексті є певний суб'єктивізм роботодавця, як він розцінить цю обставину. Але зазвичай юристи під поважною причиною розуміють ту причину, яка за даних обставин, в даний проміжок часу, в даних умовах позбавляє працівника можливості виконати трудову функцію або з'явитися на роботу. Ну, якщо, скажімо, там терміново там захворіла малолітня дитина, необхідно відвести там до лікарні. Конституція говорить про те, що найвищою соціальною цінністю в нашій державі є життя і здоров'я громадян. Тобто, якщо працівник в даний момент надавав допомогу, можливо, чи члену своєї родини, або навіть сторонній особі, сталося ДТП, і людину необхідно було невідкладно вести в лікарню, наприклад. До речі, за ненадання допомоги окрема кримінальна відповідальність передбачена. І такий працівник може бути притягнутий до кримінальної відповідальності, якщо він, наприклад, не надасть допомогу в такому ДТП. Тому такі обставини, безумовно, є поважними. І суд в цьому випадку, та й взагалі в більшості випадків, суди стають саме на сторону працівника. І я вже, вибачте, так скажу, це вже працівник має бути повністю відморожений, щоб суд не врахував
що дійсно він там був відсутній на роботі при наявності такої поважної причини. Неякісне виконання обов'язків, така досить суб'єктивна причина, також роботодавець може визначити її. Ти неякісно виконуєш обов'язки. Це треба доводити чи ні? Безумовно. Це дуже така спірна, дискусійна і складна підстава для звільнення, за якою роботодавці взагалі дуже часто навіть не ризикують брати на себе відповідальність, звільняти за нею працівника. Бо це має бути створена атестаційна комісія, мають бути затверджені певні вимоги до цього працівника. Ці вимоги мають перегукуватися з його посадовою інструкцією, що він за посадою повинен робити, і як робити, на якому кваліфікаційному рівні. Володіти певною освітою. І ця комісія, до якої має входити, ну, зазвичай не менше 3 осіб, вони самі, до речі, повинні бути штатних робітників. Ну, в принципі, зазвичай штатних, але не заборонено на платних засадах залучити до цієї комісії і сторонніх фахівців, які є дійсно фахівцями в тій галузі, з якої... Ну, юриста, наприклад. Там. Не обов'язково юриста. Якщо, наприклад, оцінюється робота журналіста, наскільки якісні матеріали він готує, наскільки він своєчасно їх готує, чи, можливо, там програміста якогось, то в даному випадку до цієї комісії мають входити якісь його колеги, фахівці, які розуміються на цьому виді діяльності. І вони потім за результатами аналізу його роботи вже якось прийдуть до висновку, чи дійсно він відповідає посаді, чи не відповідає посаді за власне цими характеристиками. Так, до речі, якщо працівника звільнятимуть через його невідповідність займаній посаді, тут теж роботодавець повинен виплатити вихідну допомогу працівнику. Тобто це теж підстава, яка для роботодавця, по-перше, потенційно, скажімо так, є ризик того, що буде судовий процес в подальшому, і за весь час, поки працівник не працював, потім його суд поновить на роботі, необхідно буде виплатити йому заробітну плату. Так. Плюс ще й моральну шкоду, оскільки працівника незаконно було звільнено. От. А крім того, ще необхідно, власне, і вихідну допомогу в такому випадку виплатити. Тому для роботодавця це теж не такий простий випадок. Розмір моральної шкоди визначає суд? Чи робітник може там визначати самостійно і просити? Якби була шкала така, що там відірвати руку там 500 гривень, відірвати ногу 600 гривень, був би прейскурант, то, знаєте, мабуть би дуже складно нам всім жилося, і ті, хто володіє коштами, вони б дуже, скажімо так, легко йшли б на порушення. Якщо людина психічне здоров'я постраждало в результаті. Тому дійсно, моральна шкода все-таки не має якихось розцінок, і завжди суд за своїм, як зазначено, внутрішнім переконанням, на підставі загальної оцінки обставин справи, на підставі глибини переживань, страждань душевних, яких зазнав працівник, суд визначає цю адекватну суму компенсації моральної шкоди. Очі бешені приязні спитували, да? Помніть, як класика, так. Так, невідгуляні відпустки, призвільнені, що з ними? Оплачуються, не оплачуються, скільки, чи є ліміт, усі? Як за невикористані відпустки працівнику під час звільнення виплачується, окрім заробітної плати на день звільнення, компенсація за невикористану відпустку. Бухгалтерія знає, як це нараховувати, і, в принципі, тут з цим проблем ніяких немає. Якщо таку компенсацію не виплатили, працівник може звернутися навіть не до суду, він може звернутися до досить потужної такої установи, яка має великі на сьогоднішній день повноваження – це Державна служба праці. Вона, власне, до речі, ми про це не говорили, це та організація, яка може в позасудовому порядку вжити певних заходів до роботодавця, вплоть до накладення значних штрафів. Ну, але це можуть бути навіть і не штрафи, в порядку листування там часто інспектори там, скажімо так, роз'яснюють про те, що необхідно дотримуватися там певного порядку. І в даному випадку це буває досить дієвим. Роботодавці припиняють певні порушення. Дуже часто, наприклад, йде затримка з заробітною платою і звертаються працівники до Державної служби праці для того, щоб вплинути на роботодавця і погасити цю існуючу заборгованість. Там немає обмежень, якщо кілька невідгуляних відпусток, там не одна, немає, це, за всі це має. Право на відпочинок, теж право на відпочинок гарантоване, і воно має бути або реалізовано, або, якщо його неможливо реалізувати, то можна тоді скомпенсувати тільки тому так. От. До речі, я б ще хотів щодо карантину на одну обставину звернути увагу, яка може бути дуже важливою.
є закон про охорону праці. І серед багатьох його положень є положення, яке зобов'язує роботодавця забезпечити працівників засобами індивідуального захисту. Тобто, у тому випадку, якщо під час карантину роботодавець приймає рішення, що все-таки певний час, чи навіть тимчасово, на умовах неповного робочого часу, працівники здійснюють свою діяльність у розташуванні підприємства, установи, організації, то в такому випадку за свій рахунок має роботодавець забезпечити працівників там масками, антисептичними засобами, можливо, іншими засобами індивідуального захисту. Так от, якщо цього не було зроблено, то це теж є порушенням з боку роботодавця, і це може бути підставою для того, щоб працівник звільнявся не за власним бажанням, не за угодою сторін, як цього просить наполегливо роботодавець, а за заявою працівника про його звільнення у зв'язку з грубим порушенням законодавства з боку роботодавця. І в такому випадку для роботодавця настають дуже і дуже несприятливі наслідки. Чому? Тому що, по-перше, він повинен виплатити не тільки заробітну плату, а ще й тримісячну заробітну плату, компенсацію, звільнити працівника в той срок, який він хоче. І таким чином працівник якби йде голосно грюкнувши дверима. А, до речі, порушень, які допускає роботодавець, дуже багато і окрім масок, окрім оцих засобів індивідуального захисту. Наприклад, не виплачували заробітну плату, як записано в КЗОТі, 2 рази на місяць. Виплачували 1 раз на місяць. І, можливо, з затримкою на 1 день або 2, 3, 5 днів. Це вже ті порушення, на яких може працівник так відтанцювати по цьому роботодавцю, що власне роботодавець потім буде сам шукати якихось можливостей, знайти спільну мову, домовитися з працівником. Тобто працівник при певному такому вольовому підході і грамотному підході, особливо проконсультувавшись з юристом, з адвокатом, може все-таки досить впливову таку вагому позицію зайняти у перемовинах з роботодавцем і, скажімо так, заставити його почекати з радикальними кроками. А взагалі, що порадити, якщо немає згоди у працівника на звільнення, а що йти до суду? Це взагалі такий об'ємний процес, матеріально, морально, якщо не згодний працівник? Ви знаєте, я навіть у своїй практиці зіштовхувався з випадками, коли роботодавці підробляли підпис за працівника, нібито працівник написав таку заяву про те, щоб його звільнили там за угодою сторін чи за власним бажанням. В даному випадку в судовому процесі почерказнавча експертиза встановлювала підпис цього працівника чи, можливо, сторонньої особи. Бувають навіть такі випадки. Якщо говорити про те, якщо порадити працівникам, то, знаєте, тут або, як то кажуть, гарна війна, або поганий мир. Якщо в них є намір зберегти робоче місце, є там певний стержень в характері, і працівник готовий там чітко там від дзвінка до дзвінка, як то кажуть, від 8 до 17 чи з 9 до 18 виконувати все, що в нього записано в посадовій інструкції. Він чітко знає цю інструкцію. Він готовий захищати свої права, то безумовно, це вже ситуація, при якій його звільнити дуже важко. І роботодавець буде шукати якісь шляхи більш лояльного його звільнення або, можливо, вибудування певних відносин. А якщо ж працівник, як то кажуть, нахилив голову і написав те, що від нього вимагали, він пішов тоді відповідно на вулицю шукати собі нову роботу. Тому я, по-перше, не радив нічого підписувати, не читаючи. Якщо ви самі не розумієтеся на якомусь документі, то тоді спробуйте показати цей документ своєму юристові чи особі, якій ви довіряєте. Знаєте, є така крилата фраза: якщо ти підписуєш щось не читаючи, то скільки б не було аркушів, скільки б не було слів у цьому документі, скільки б не було речень, там записано завжди одне й те саме: ти ідіот.
І ти під цим підписуєшся. Це така, вибачте, дещо афоризм, але зміст, я думаю, щоб глядачам запам'ятався, мабуть, краще саме в такій формі це передати. От. Тому порада, мабуть, все-таки визначитися, ви готові боротися, чи ви готові спокійно піти. І в залежності від цього вже тоді і вчиняти. А підтвердіть або спростуйте. Кажуть, що суди зараз стають на сторону роботодавця, тому що складні економічні умови, і приймають сторону роботодавця. У судових процесах з цього питання маю на увазі. Чи краще, більше приймають сторону робітника? За законом всі сторони судового процесу є рівними. В суді йде змагальний процес. Хто більше переконає суд на користь того, і має суд постановити рішення. Але за досвідом скажу, що ні, навпаки, суди здебільшого стають на захист саме працівників, тому що у цих відносинах більш слабкою стороною є саме працівник. У роботодавця є певні підрозділи, органи, та ж сама юридична служба, відділ кадрів, там, інші підрозділи, які, скажімо так, готують певні рішення, консультують керівника чи там, виконавчий орган адміністрацію про те, як необхідно вчинити в тій чи іншій ситуації. А працівник, особливо якщо це працівник робітничих професій, то він взагалі дуже часто не розуміється навіть на цих всіх нюансах, і йому дуже важко зорієнтуватися. Тому саме суд є тим органом, який має захистити порушені права. І, до речі, одна із засад діяльності суду взагалі, що таке от розгляд взагалі судової справи. Про це дуже часто забувають. Суд розглядає справу для захисту порушених законних прав чи інтересів. Тобто суд, виносячи рішення, приходить до висновку, є підстави захистити порушені права, чи, можливо, тут порушених прав немає. Тобто, в першу чергу, це захист. І працівник саме туди і має звернутися. Але ще раз на півкроку назад повернуся. Є ще Державна служба праці, куди теж можна звернутися. Можна звернутися до поліції в правоохоронні органи, бо навіть кримінальне провадження може бути відкрито за несвоєчасну виплату заробітної плати, за грубе порушення законодавства про працю по відношенню до працівника. І на різних фронтах відстоювати свою, скажімо так, свою роботу. І ще одне таке важливе питання. Чи є переваги у колективного іску? Якщо звільнено групу людей, не одну особу, а групу людей, вони подають колективний іск. Чи є переваги у такому? Колективні позови можливі, безумовно, але справа в тому, що в будь-якому випадку по кожному працівнику суд буде розбиратися окремо, наскільки саме його звільнили незаконно, наскільки саме його є підстави поновити на посаді. Сам факт колективного позову, можливо, дещо покаже суду те, що даний випадок не є разовим, він не є поодиноким, а є системним підходом до того, що працівників просто вивільняють масово. І, можливо, суд цю обставину врахує. Але ще раз скажу, що у нас зі статусу, як правило, не випливає ніяких переваг. В судовому процесі, принаймні. У трудових відносинах, до речі, певний статус дає певні переваги. Наприклад, заборонено звільняти вагітних жінок. Заборонено звільняти жінок, в яких є дитина-інвалід. Так. Заборонено звільняти жінок, в яких є малолітня дитина, там, за якою жінка доглядає у віці до 3 років. Так. Є ціла... Ще заборонені категорії. Є, так, є дуже багато категорій працівників. Наприклад, заборонено звільняти батьків-вихователів, там, це коли дитячий будинок сімейного типу. Працівників, які обиралися до складу профспілки протягом року після закінчення сроку, на який обирався цей склад. Тобто, передпенсійного віку люди. Так, щодо передпенсійного віку, немає заборони на їх звільнення, але є певна пільга при скороченні штату в плані залишення на роботу. Якщо до пенсії залишилося 3 роки і менше, то такий працівник у порівнянні з іншими має певну перевагу. Ну, але ще раз повторюся, що інший працівник може мати іншу перевагу, так, і тоді ця комісія буде зважувати, в кого ж більша перевага, власне, більш вагоміша перевага. Так. От, чи є кримінальна відповідальність роботодавця за якісь дії щодо цього питання, щодо питання там звільнення, незаконного звільнення? Безумовно, безумовно, так. Ще раз чи тільки це штраф, штрафові санкції?
Ні, справа в тому, що кримінальна відповідальність може втілюватися у багатьох видах покарання. Не одне й те саме відповідальність і покарання. Конкретну посадову особу на підприємстві, яка порушила грубо трудові права працівника, може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за це, але від покарання може бути штраф, можуть бути громадські роботи, там може бути при цьому ще позбавлення права займати певні посади на певний срок, або займатися певною діяльністю на певний срок. Безумовно, кримінальна відповідальність є. І цього нашим пересічним громадянам має бути достатньо запам'ятати, що якщо вас змушують звільнятися, це порушує вашу конституційну гарантію права на працю, і ви тільки з цього приводу можете вже звернутися в правоохоронні органи, вони мають відкрити кримінальне провадження, викликати на допит цього директора, з'ясовувати, і якщо є дійсно такий склад злочину, то тоді так, направляти обвинувальний акт до суду, і суд буде визначати йому кримінальне покарання за це. Чи багато зараз таких подібних процесів? Побільшало, поменшало? Ну, ви знаєте, статистику я таких процесів не відстежував, але вони час від часу у різних районах, в різних областях постійно виникають, їх десь обговорюють, десь вони, скажімо так, просто з'являються в єдиному реєстрі судових рішень, але такі справи однозначно є. Якщо грубе порушення відбулося, то там, звичайно, немає найсуворішої, там, скажімо так, міри чи виду кримінального покарання, такої як позбавлення волі з поміщенням там, в певну колонію там, чи ще щось. Але є інші види покарання, після яких людина вже не зможе взяти чисту довідку про відсутність судимості. Тобто судимість вже є. А який там вид покарання на неї був накладений, це вже інша підстава. По тому порушенню, яке стосується не грубого порушення законодавства про працю, а порушення щодо виплати заробітної плати. Там є певний пільговий механізм звільнення від кримінальної відповідальності. Тобто, якщо заробітна плата не виплачувалася місяць і більше, це підстава порушити кримінальне провадження, але якщо ця заробітна плата буде виплачена, то потім ця справа може бути і закрита. От, то в такому випадку потім директор, який схаменувся, починає хаотично виплачувати цю заробітну плату, знаходити кошти от, для того, щоб закрити це кримінальне провадження. Але от по тому іншому випадку таким чином не обійдеться. Так, зрозуміло. Дякую вам. Час наш вичерпаний вже. Детальне роз'яснення, як завжди. Дякую. Велике дякую за візит до нашої студії. Дуже приємно поспілкуватися. Я ще раз дякую нашому гостю за спілкування. Адвокат В'ячеслав Шестеряков був гостем нашої студії. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.